Клуб «Подорожей Командор» – це про туризм і волонтерство. Його засновник Григорій Курочкін – екскурсовод з чималим досвідом і волонтер, який з початку повномасштабної війни допомагає переселенцям і військовим. Найдовше у Європі. Велике індустріальне місто має безліч цікавих локацій для різних видів відпочинку. Знакові місця Кривого Рогу, промислові об'єкти. Мальовнича краса природи приваблює відпочивальників як з Кривого Рогу, так і з інших міст. Напрямки туризму в нашому місті можуть бути різнообразні. Це, безумовно, і промисловий туризм, це раз. Це і науковий туризм, яким займається наш клуб. Ми організовуємо наші екскурсії і привлікаємо вести ці екскурсії провідних учених нашого місця. Це орнітологія, ізучення птахів, це ентомологія, ізучення насікомих, ботаніка, це різні види геології. Мінералогія, палеонтологія. Людям, які хочуть відчути величність природи у поєднанні з індустріальною спадщиною, тут радять обов'язково відвідати техногенні озера, глибина яких сягає 70 метрів, карстову воронку, балку північно-червону. Унікальні кар'єри, також унікальні провальні воронки. Це балка червона-північна, яка теж унікальна по-різному, бо там рядышком був рудник Калачевського, це історична частина, Екатеринська железна дорога, останки якої, останки моста, які вели к рудніку Калачевського. І також ще ця балка цікава тим, що в тому місці неподалік порядка 300 мільйонів років упав метеорит. Туризм у будь-яких його формах нині актуальний, переконаний Григорій Курочкін. Каже, активний вид відпочинку здатний відволікати від важких реалій та має реабілітаційний вплив на психоемоційний стан людей. Один мій друг, психолог, воєнний психолог, називається «Вітаміни для душі». Бо людям потрібно переключатися. І нашим військовим, які на якусь коротку відпустку приходять в наше місце, і нашим мешканцям теж потрібно переключатися і дивитися якісь позитивні речі. Михайло Бостров, Олексій Правицький. Цей день.